З нами на скайп зв'язку є Антон Петрівський, солдат 80-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ. І ці насправді розмови для нас з нульових позицій на вагу золота. Антоне, слава Україні! Так, героям слава! Раді бачити вас в нашому ефірі народного ток-шоу. Говорили з вашим побратимом Ігорем Шолдосом, який розказував про бойові настрої, про ситуацію на тому напрямку, де він є. І новини насправді втішні для тих, хто його слухав. Яка ситуація там, де зараз ви? Так, я так зрозумів, що питання про яку ситуацію зараз на східному фронті, правильно? Так, так. Те, що я почув. Значить, дивіться, ситуація на східному фронті є абсолютно нормальною. Потрібно, розглядаючи цю ситуацію, розуміти, що ми зараз воюємо не за Київ, ми зараз воюємо на Донбасі. Декілька тилових баз і складів з боєприпасами глибоко в тилу ворога за останні декілька днів було знищено. І яскравим прикладом цього є КАМАЗ-центр в Донецьку. Це величезні, скажімо так, склади з боєприпасами, які мали летіти в сторону наших воїнів. Багато хто говорить про якусь нашу, можливу, поразку після виходу з Лисичанська і Донецька. Це все нісенітниця, адже перемогти ворога потрібно, щоб перемогти ворога, потрібно мати чим і мати ким. Збереження особового складу і їхніх життів є пріоритетним для того, щоб перемогти ворога. Тактичний відступ з цих міст не означає, що ми втрачаємо ініціативу. Це означає, що в нас тактика виснажування ворога. Якщо б ми не завдавали ударів по їхніх тилових базах і не знищували їхню живу силу, можна би було б говорити про якісь наші поразки. А це є виснаження тут на Донбасі і одночасно певні успіхи на півдні. І я думаю, що з приходом ще більшої кількості зброї в рамках ленд-лізу і не тільки, буде мати певний переломний момент. Я думаю, що десь в кінці літа і, можливо, тут вже буде якийсь, можливо, наш наступ. Поки що ситуація десь така, і ще слід сказати, що морально-психологічний, скажімо так, настрій особового складу і солдатів є на дуже високому рівні, і в тилу нікому абсолютно не треба переживати про те, що ми втрачаємо якусь там ініціативу. Антоне, певно, ви чули вже, і вже росіється в соцмережах, цитата Залужного про те, що нібито чоловікам потрібно мати документи на виїзд з місця проживання. Що думаєте про це? Що це за ініціатива? Для чого вона потрібна? І чи не є вона залякуванням для тих, хто і так шукає можливості ухилитися, власне, від зустрічі у військкоматі? Ну, треба розуміти, що в нас облік чоловіків призовного віку для служби в армії на дуже низькому рівні був завжди. Тобто, фактично, починаючи з 91-го року, мобілізаційна складова в армію, вона постійно зазнавала певних негативних впливів, адже армія як така знищувалася. І, в принципі, налагодження системи обліку людей, які можуть бути мобілізовані, є абсолютно нормальним явищем. Це не означає, що всі, хто, скажімо так, буде не мати можливості там переїхати з одного місця в інше, тому що він змінює прописку, це не означає, що його зразу забирають в армію. Це означає, що він має бути на контролі в армії як людина, яку потенційно можна мобілізувати. І це є нормальним явищем. Я думаю, що всі, для кого ця держава була цінністю, до 24 лютого і після залишилися в Україні. І, в принципі, тим всім чоловікам потрібно розуміти, що Україну треба захищати. І нема такого, що хтось це вміє робити краще, хтось гірше. Кожному в армії може бути якась певна функція. І тому кожен чоловік, який може тримати зброю в руках і якимось чином приносити користь армії, повинен бути готовим, що в певний момент в воєнкоматі до нього, скажімо так, звернуться і скажуть,
чоловіче, тепер твоя черга захищати Україну. І цей чоловік має з гідністю прийняти цей виклик. Антоне, якщо от уявити собі, що зараз вас дивляться такі чоловіки, які ухиляються від мобілізації, або ви могли б з ними зустрітися як воїн ЗСУ, як герой, який зараз захищає нашу землю на нульових позиціях, що б ви їм сказали? Я би їм нічого не сказав і не бачу сенсу з ними зустрічатися. Тут важливіше, що би вони сказали своїм дітям, які через роки в них запитаються: тато, а що ти зробив для того, щоб захистити Україну, коли на неї напав ворог? Я думаю, що зустріч з і розмова з їхніми дітьми буде мати набагато ефективнішу, скажімо так, користь, аніж зустріч зі мною. І вони вже зараз повинні думати над тим, що вони будуть відповідати в майбутньому своїм дітям.